Електронними соціальними картками знижок забезпечать такі пільгові категорії людей. Дітей-інвалідів до 18 років, інвалідів з дитинства після 18 років, учасників УНУПА, інвалідів війни, учасників бойових дій, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, інвалідів праці першої групи. Управління соціальної політики Тернопільської міськради повідомить тим, хто може отримати відповідну соціальну картку знижок і надасть перелік аптек, де вони можуть її використовувати, тобто мати 12% знижку на ліки. Користувачами цієї картки буде понад 6 тисяч тернополян. Це люди, які є найменш соціально захищені, це інваліди першої групи, це ветерани постраждалі Чорнобиля, це інваліди з дитинства, це пенсіонери. Ці 6 тисяч людей отримують ці карточки через управління соціального захисту і зможуть їх використовувати. Під час урочистостей до Дня людей похилого віку ветерани отримали грамоти міськради, грошову винагороду у розмірі 200 гривень та соціальну картку знижок.